українських моряків Росія може відпустити восени, прогнозує адвокат Ілля Новіков. Переглядати справу військовополонених суд почне у серпні, та швидке рішення мало ймовірне. Засідання можуть тривати до листопада. Нагадаю, напередодні Лефортовський суд на 3 місяці продовжив ув'язнення усім 24 українцям, яких Росія незаконно полонила торік у листопаді. На засідання прибули уповноважений з прав людини і родичі моряків. Продовження арешту прокоментував спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Він вважає, що Путін і Росія використовують це, аби тиснути на Зеленського і нашкодити перед парламентськими виборами.